Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме огляд інтеграції Coin98 із Save. Наскільки дана інтеграція вигідна для двох сторін? Привіт, друзі, привіт кожному. Люблю, вітаю вас усіх на своєму каналі, на зв'язку Містер Атлант. Сьогоднішнє відео буде присвячено Save, котрий ми вивчатимемо із середини, тобто продовжимо. А якщо більш конкретно, то в цьому випуску ми оглянемо останню інтеграцію, про яку є достовірна офіційна інформація. Це інтеграція між Coin98 та Save. І також під кінець даного відео ми зможемо із вами відповісти на наступне питання: наскільки домовленість вигідна для двох сторін? Ми починаємо. А почнемо ми із вами з доволі простого, тобто, що таке Coin98? Coin98 це провідний багатоланцюжковий криптогаманець. Із слів команди, Coin98 являтиметься шлюзом DeFi, котрий буде розгорнутий на Save, першому секторному L1 і найшвидшому ланцюжку до завершення. Для чого призначена дана інтеграція? Більш наглядно та простими словами, дана інтеграція призначена для інтуїтивно зрозумілого та безпечного підключення роздрібних користувачів до Web3, що є безумовно круто. Про Coin98. Гаманець Coin98 це, вдумайтесь, підтримує понад 60 мереж. При цьому включаючи ланцюжки на основі EVM і на базі EVM. З понад 6 мільйонів користувачів у понад 170 країнах, що є дуже і дуже великий показник. Цей проект задовольняє невикористаний попит і покращує затребувані утиліти в простої DeFi, допомагаючи людям легко отримувати доступ до послуг DeFi при цьому. Coin98 – це крипто-супердодаток номер 1, розроблений для безпечного та надійного підключення мільярда користувачів до криптосвіту. В свою чергу, Coin98 пропонує комплексну та надійну екосистему основних послуг для користувачів у всьому світі, включаючи, але не обмежуючись цим. Некаскадіальний балансовий гаманець NFT і криптовалюти, вбудовані DEX, кросс-ланцюжковий міст і браузер DEP, потужний термінал, привабливий заробіток, подарунок і кампанія тощо. Ну що, друзі, а ми рухаємося далі. Отож, переваги інтеграції Coin98 та Save. По-перше, дана інтеграція гаманця дозволить користувачам Save керувати своїми активами. Вони зможуть вільно надсилати і отримувати токени, а також взаємодіяти з додатками прямо зі свого гаманця. По-друге, Coin98 буде розгорнуто в Save-неймі Testnet. Це дозволить користувачам заново. По-друге, Coin98 буде розгорнуто в Save-неймі Testnet. Це дозволить користувачам ознайомитися з інтерфейсом гаманця та надасть більшу гнучкість інтерфейсу для екосистеми Save. По-третє, після запуску з нової мережі будуть доступні як мобільний додаток Coin98, так і розширення для Chrome. Це зроблено для того, щоб користувачі могли керувати своїми активами та позиціями в будь-який час і в будь-якому місці. Погодьтеся, це дуже зручно. Друзі, наступний момент, на котрий я звернув би пристальну увагу, це на прагнення проекту Coin98. Будучи піонером Save, Coin98 прагне працювати з DEPS, що розвиваються, щоб спільно створювати та масштабувати екосистему Save. Як ми бачимо, це є благі наміри із їхньої сторони. А ми з вами знаємо, Save є найшвидшим блокчейном рівня 1, котрий прагне забезпечити найкращу у своєму класі інфраструктуру для розробки та масштабування протоколів DeFi у Web3. І також той момент, що Save пропонує як компонування, так і настроювання, відкриваючи абсолютно новий простір дизайну для протоколів, створених на Save, і розблоковуючи нові можливості та можливості для всього DeFi. Підсумок, виходячи з цієї інформації, яку я озвучив, власне, зверху, стає зрозуміло, що дана інтеграція є вигідною абсолютно для обох сторін. Як для сторони Coin98, так і для сторони Save. Я впевнений, що ви погоджуєтесь із моїм рішенням. Свій вибір я зробив, і це безумовно Save. Ось чому буду і далі активно стежити та інвестувати в даний проект. І попри це, допомагатиму проектові усіма можливими та неможливими методами. Ну що, друзі, а на цій ноті буду помаленьку завершувати. Був радий бути вам корисним, сподіваюся, інформація таки вам справді зайшла. Ну а в мене на цьому все, до нових зустрічей в наступному випуску, та бувайте!